Наша село було повне з самого першого дня. І що змінилося? В перший день, напевно, нічого, але вже на другий день стало помітно, що в магазинах зникло абсолютно все. Не було ні хліба, ні круп, нічого. Через деякий час зник мобільний зв'язок, інтернет. На момент початку війни я була вагітна на 30-му тижні. Купатися ми були до квітня. До війни я працювала фінансистом. Зараз в декреті. Сину 1,4 роки. Звати його Мирон. Гуманітарної допомоги тут, де ми проживаємо, немає ніякої. Із соціальної допомоги ми отримуємо тільки виплати ВПО на трьох. Це 7 тисяч гривень. Житло ми винаймаємо. Оренда житла обходиться нам в 10 тисяч гривень. Ніякої допомоги немає. Ні від Червоного Хреста, ні від МСФ. Нічого, абсолютно нічого. Майбутнє України я бачу квітучим. Я сподіваюся, що діти наші будуть рости в мирі, в процвітаючій державі. Не будуть боятися за своє життя. Синочок ще ніяк не реагує на війну, бо він ще зовсім маленький і не розуміє, що відбувається. Я сподіваюся, що в майбутньому все буде набагато краще, ніж зараз. Найстрашніше — це, напевно, прокидатися від повітряних тривог кожної ночі і чути звуки вибухів. Та найстрашніше не те, що ми їх чуємо, а те, що чують їх наші діти.